Георгій Зантарає став бронзовим призером чемпіонату світу з дзюдо. В Бразилії українець у категорії до 66 кілограмів дійшов до півфіналу, де поступився казаху Азамату Муканову. І все ж у сутичці за бронзу Зантарає реабілітувався, здолавши росіяна Михайла Пуляєва. Це перша нагорода наших спортсменів на чемпіонаті світу з дзюдо. Поки тут панують Японія та Монголія. У жінок у фіналі вагової категорії до 48 кілограмів представниця Монголії Мбюкатин Уранцецех виявилася сильнішою за японку Харун Осамі. Реванш японська команда взяла у сутичці чоловіків в категорії до 60 кілограмів Таката, дотиснув монгольця Амартувшина. Друге золото для Японії до 66 кілограмів виборов Масасі Ебінума.